Всім привіт! Друзі, сьогодні у нас буде інтервальне тренування, дуже інтенсивне. Три кола, п'ять вправ. Одну хвилину працюємо, 10 секунд відпочиваємо. Між колами одна хвилина відпочинку. Не забудьте, будь ласка, зробити розминку перед самим тренуванням і заминку або ж розтягування після тренування. Дівчатка, а може і хлопчики, ще такий момент. Кожну вправу ми можемо полегшити. Наприклад, якщо перша вправа у нас є широкий присід з випрямленням, ми можемо робити полегшення. Друга вправа сама по собі не тяжка. Тут головне баланс. Третя вправа – це випади з випрямлення. Знову ж таки, можна робити полегшення. Четверта вправа – просто міняємо ногу. Баланс. Ось, для кожного є свій варіант, кожен може знайти для себе зручний варіант. Але ж, звичайно, якщо ми хочемо привести себе в форму, до літа, виглядати гарно, рельєфно, з красивим тілом, ми маємо працювати на всі сили. Ви що, поїхали?
сподобалося. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Давайте будемо займатися і готуватися до літа разом. Ми цього варті. Скоро літо, зараз весна, хороша погода, скоро познімаємо із себе. Привіт! Що ми з себе познімаємо? Познімаємо весь верхній одяг. І ми маємо гарно виглядати. Підписуйтесь, будь ласка, давайте разом готуватися до літа. Челендж продовжується далі. Всім пока! Кажи, пока!